19 на годиннику в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 200 хмельничан та жителів області із портретами загиблих бійців пройшли сьогодні центральними вулицями Хмельницького у ході пам'яті. Захід в обласному центрі відбувся в четверте. Серед учасників ходи – рідні та близькі загиблих бійців, учасники операції об'єднаних сил та військовослужбовці частини, що дислокуються на Хмельниччині. Олексій Повстюк зі Славути на захід приїхав зі світлиною свого сина Андрія. Він загинув 19 червня 2014 року у Донецькій області під час виконання бойового завдання. Ми його 3 місяці шукали, не могли знайти. Коротше, шукали ми через Київ, міністерство, скрізь син старший, менший син, а на середній. Шукали 3 місяці, в началі серпня дали звістку, що його тіло знайшли. Син Ольги Якушко Анатолій загинув у зоні проведення операцій об'єднаних сил 10 листопада 2015 року. Жінка каже, відтоді щороку долучається до ходу пам'яті. Його комісували. Його комісували. Він каже, мамо, я ж приймав присягу, як я не піду. Він потрапив у 80-ту бригаду десантників. Був в Житомирі на полігоні 3 місяці, а потім поїхали в зону АТО. Там пробув всього тільки місяць. Він пробув всього лиш місяць. У Хмельницькому хода пам'яті відбулась в четверте. Військовослужбовці та родичі загиблих під час бойових дій на сході країни щорічно збираються на Хмельницькому майдані Незалежності, аби вшанувати пам'ять полеглих. Проходить вона через весь Хмельницький, буде хода здійснена з фотографіями загиблих та померлих в російсько-українській війні. По вулиці Соборній до вулиці Прибузької, далі до вулиці Степана Бендери і до храму католицького на проспекті Миру. За словами Наталії Дзекар, у храмі відбулась молитва за загиблими та поминальний обід. Від початку проведення антитерористичної операції, а згодом операції об'єднаних сил на сході України, станом на листопад цього року загинуло 260 військовослужбовців з Хмельниччини. Кожен листопад місяць є поминальним за загиблими, тому ця хода присвячена згадці про загиблих і померлих. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майже 5% вагітних жителів Хмельниччини народжують передчасно. Про це розповіла завідуюча відділенням постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру Вікторія Олексюк. Жінка каже, це світова тенденція. Сьогодні, напередодні Всесвітнього дня передчасно народжених, у приміщенні одного з хмельницьких розважальних закладів для дітей зібралось понад 50 родин області, у яких діти народились передчасно. Подробиці далі у сюжеті. Інна Дмитрук – мама двійнят Єви та Али. Дівчатка народились недоношеними. Ала з вагою 2 кг 200 грам, Єва – 1 кг 600 грам. Інна Дмитрук каже, після передчасних пологів щомісяць перебували у лікарні. Такою вагою ми лежали на збереженні місяць в лікарні. І ми дуже завдячуємо всьому персоналу, що нам допомогли. Зараз вони по 15 500 і 15 кілограм вже важать. І гарно їдять, і жваві, дуже активні. Родина Шевчуків сьогодні до Хмельницького приїхала з Кам'янця-Подільського. У родині 3 дітей. Наймолодший Микола народився із вагою 850 грам. Мама хлопчика Олена каже, народила на 32-му тижні вагітності через хвилювання напередодні. Зараз хлопчик закінчує садочок та готується йти до школи. Олена пригадує, після народження Микола повільно набирав вагу. У центрі ми перебували 2,5 місяці. Вагу ми набирали дуже повільно. Бувало таке, що інші набирають 10, 20, 50 грам, а в нас 10 кожен день грам, і потім мінус 20. І ми знову набираємо. Дуже було важко. За кожні грами, кожен день дуже переживали. І ми жили тим кожним днем до дня, щоб до зважування. Лілія Тютик у відділенні постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру працює 6 років. Каже, найменша вага дитини, яку виходжували – 500 грам. Це дуже був тяжкий для нас шлях і для мами.
Але поборолися, мама дуже вірила, позитивна мама, вірила, що буде все добре, і з нашою підтримкою, допомогою. І дитина виросла, виходилася, і от вже доросла. За словами Вікторії Олексюк, завідуючи відділенням постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Хмельницького обласного перинатального центру, майже 5% від усіх пологів на Хмельниччині передчасні. Жінка каже, щороку цей відсоток збільшується. Напевно, це зміна способу життя, зміна екології і всі ті фактори, і економічні фактори, які впливають на стан здоров'я населення. Сьогодні, напередодні Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, які відзначають 17 листопада, для таких дітей області влаштували свято. Зустрічі відбуваються шостий рік поспіль. Цьогоріч в нас є ізюминка, будуть два майстер-класи, які так само благодійно нам підготували жителі нашого міста, мої подруги, одна з них, Тетяна Панькова, буде кулінарне шоу, і друга Олена Корба, вже вона готується до флористичного майстер-класу. За словами Вікторії Олексюк, на захід запросили дітей, які народились у будь-якому закладі Хмельниччини та виходжувались незалежно від місця проживання. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині закінчили процес перетворення усіх центральних районних лікарень у комунальні неприбуткові підприємства. Про це розповів директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, Хмельниччина поділена на три госпітальні округи – Південний Кам'янець-Подільський, Центральний місто Хмельницький і Шепетівка-Північний округ. Зараз, додає, перед лікарнями наступний етап реформування – оптимізація штату. Як буде продовжуватись реформа медичних закладів на Хмельниччині, дізнавалась Тетяна Ворожцова. В моєму випадку зіграли роль секунди. Три рази вмирав на операційному столі. А як не буде лікарні, ну що, хай люди вмирають. Михайло Присяжний з села Давидківці Хмельницького району. Каже, не вперше лікується у терапевтичному відділенні Хмельницької районної лікарні. Світлана Пастушок з села Райківці. Також на стаціонарному лікуванні в лікарні Хмельницького району. Зміни, каже, лякають, бо довіряють тутешнім фахівцям. Додає, що черги на прийом менші, ніж у інших лікарнях обласного центру. Ця лікарня необхідна, і якщо буде така необхідність, що будуть об'єднувати лікарні, люди будуть робити бунт. Тому що всі проти того, щоб закрили цю районну лікарню. Ми за те, щоб вона існувала. За словами головного лікаря Хмельницької центральної районної лікарні Хмельницького району Олександра Костюка, наразі в закладі обслуговується 52 тисячі населення Хмельницького району. В лікарні налічується майже 300 працівників. Це я маю на увазі і молодший медичний персонал, і середній медичний персонал, і також лікарі. Серед лікарів нараховується 74 лікарі, які більша половина з них мають вищі категорії. У лікарні надається цілодобова допомога, додає Олександр Костюк. Є цілодобова хірургічна служба, у нас цілодобова служба в пологовому відділенні, у нас цілодобово працює реанімаційне відділення, і в нас цілодобово, ще крім цього всього, чергують лікарі і по лікарні. Олександр Костюк каже, лікувальний заклад готується до реформи. Запланована оптимізація і має бути новий штатний розклад до 1 січня наступного року. Ми не обійдемо цього скорочення. Ми не обійдемо, і воно все ж таки відбудеться. Тому, як керівник, я хочу створити такі умови, щоб це було не дуже сильно болісно для працівників нашої лікарні. На нову форму роботи з 1 січня перейдуть усі районні лікарні Хмельницької області, говорить директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Фінансування буде через Національну службу здоров'я. Що це означає? Це 60% буде йти з глобального бюджету на заклад, 40% комунальне підприємство повинно заробити кошти через Національну службу здоров'я. 20% на медичних послугах, 20% на немедичних послугах. На госпітальних радах, каже Яків Цуглевич, вирішили спланувати план розвитку. Ми вирішили, що робити, можливо, об'єднані відділення. Вимоги, які до цього будуть. По-перше, треба буде заключити з Національною службою здоров'я України, це договір. Договір повинен бути заключений там, де є матеріально-технічна база і є по всіх цих видах спеціальності. За словами Якова Цуглевича, прайс на платні послуги буде розроблено Національною службою охорони здоров'я. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Сквер громади створили у Чумарівцях. У центрі, викладеної бруківкою алеї, є камінь «Магдебурзьке право» та плити з написами назв 34 населених пунктів об'єднаної тергромади. Ще 8 таких каменів залишаються безіменними, розповідає Юлія Повар, заступниця Чемеровецького селищного голови з гуманітарних питань. З її слів, саме стільки сіл в майбутньому планують доєднатися до Чемеровецької ОТГ. Центральна плита, вона називається «Магдебурзьке право», якщо ми пройдемо далі, врядуємо разом. Чому так? Тому що з давніх давен, ще з 1500-600-х років, саме три села, які були на нашій території, мали ось це «Магдебурзьке право». Це були села Черчі, Збриж і Чемерівці. Ну і тому якби логічно, що центральна плита «Магдебурзьке право» об'єднала навколо себе усі села. Заступниця голови розповідає, відколи сквер відкрили, жителі Чумеровець схвально відгукуються про цю ініціативу працівників селищної ради і приватних підприємців, які долучились до облаштування зони відпочинку. Росли старі клени, горіхи, люди просто собі ходили, збираючи ці горіхи, і такої якби зони відпочинку тут не було. Було багато нарікань, навіщо вирізати зелені насадження, але коли люди побачили, що ми їх оновили, осучаснили, тут є зона Wi-Fi, тут зручно відпочивати, очікувати когось, зустрічатися. Тому якби ідея оновлення скверів прижилася, і в майбутньому ми плануємо ось так рухатися в цьому напрямку до завершення цієї центральної частини і переключитися уже на прилеглі території. Вартість облаштування алеї і скверу не підраховували, каже Юлія Повар. З її слів, селищна рада виділила з бюджету громади близько 500 тисяч гривень. Працівники виходили тричі на суботники, де толокою впорядковували територію, висаджували дерева і кущі. Приватні підприємці за свої гроші виготовили 8 лавок та 6 ліхтарів. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!